Всім привіт, друзі! І ви на каналі Життя Бубліка і Соні. Вибачте за трошечки не знімала відео, бо батько захворів. Так. Коли ми їхали з села, він сказав, у мене щось голова болить. Коли ми приїхали. Я поміряла йому температуру. Спочатку лоба приклала, він гарячий. Температуру поміряла 39. Це капець. І бідний Басічок лежить собі вон там, підлежується. Вон там. І, коротше, я йому такі таблетки купила. Ось. Зараз будемо приймати. Ось такі таблетки Гаррі Поттера. Чому Гаррі Поттер? Тому що вони дитячі. Розпаковочку зараз вон так. Висипаємо. Таблетки. Таблетки, тут ще якась записочка. Це, походу, до Дня Валентина. Ось таку записочку. Тепер поставлю українську. Ось. Правда, на російському, шкода. Ось так. Ось ці таблеточки. Ми зараз будемо приймати з Басіком. Цю таблетку потрібно розтворити в мисочці і з'їсти як супчик одну на день. Вибачте за посторонній звук, просто сестра мішає. Ось закинула, зараз перемішанькаємо. Ось така желізна, желізна така спеціальна штучка є, щоб мішати. Мішанькаю. Все, вже розтворилось. Зараз ще заляємо водою, просто треба, може трошки не видно, але воно розтворилось і потрібно тепер заляти водою. Все, я трошки заляла, вон видно, може трошки мокро там. Зараз я беру ложечку і йдемо готувати Басічка. Це ось така таблеточка в вигляді пончика. Ось така. Може погано видно трошки. Ось. Все вже з'їв, молодець. Басічок. І ми вже будемо лягати спати. Це відео не дуже швидке було. Зараз що може якісь ігрушки Басічку принесу, трошки поіграємося з ним. Ось масочка, щоб йому добре було спати. І ось такі 3 ігрушки і ще ведмежатко Кабі. Зараз ми трошечки з ним побавимося. Б'ю. Виздолявлюй. Мя. Голова болить. Бідненький мій. Трошечки не переживай. Все буде. Ми скоро тебе вилікуємо. Ня. Ось так. Басик хворенький. Як я вже казала, я зараз буду йому вдівати ось таку його масочку. Я йому спеціально купила ось таку маску для сну. Ось таку з совочками. Ось. Зараз будемо одягати на Басічка і лягати спати. Все, Басічку я вже накрила. Отак. Зараз ще отак. На добу. Всім папа, друзі. Ось тримайся під ведмежатка Кабі. Треба положити гарно. Ось так, а Басик вже заснув. Я зараз забираю ось ці ігрушки. І ось так вже навіть за вікном темно. І всім папа, друзі, чекайте нових відео. Я стараюся чим пошвидше їх випускати. А так, то всім папа! Папа!